Ситуація у районі проведення антитерористичної операції суттєвих змін минулої доби не зазнали і залишається складною. Вчора російсько-терористичні бандформування майже півсотні разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України. Неодноразово використовували окупанти і важкі артилерійські озброєння. Внаслідок цих обстрілів 8 українських воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. На Приазов'ї ввечері бойовики двічі із заборонених мінськими домовленостями 122-мм артилерійських систем, а також мінометів калібру 82 мм обстрілювали наші опорні пункти поблизу Павлополя. Неподалік, в районі Широкіного, Водяного, Лебединського, Чермалика та Гнутового, противник у темну пору доби продовжував вести вогонь по українських воїнах зі стрілецькою зброєю та гранатометів. Під ворожим вогнем також опинились наші опорні пункти під Новотроїцьким та Мар'їнкою. На Донецькому напрямку проросійські бойовики після заходу сонця двічі обстрілювали наші позиції біля Троїцького з артилерії калібру 122 мм. Всього ворог випустив по наших позиціях на тій ділянці близько півсотні снарядів. У передмісті Авдіївки бандити били зі 120-мм та 82-мм мінометів. А поблизу Зайцевого противник здійснював обстріли наших укріплень з озброєння бойових машин піхоти. Було неспокійно і на Луганщині, де більшість фактів застосування російсько-терористичними групуваннями зброї була зафіксована саме за темної пори доби. Так, близько 22 години бойовики з мінометів калібру 120 мм обстріляли наші позиції поблизу Новозванівки та Новоолександрівки. Біля Кримського противник бив з 82-мм мінометів. Там же, а також по оборонних укріпленнях Збройних сил України в районі Станиці Луганської, селищ Донець та Лобачеве, незаконні збройні формування відкривали вогонь зі стрілецькою зброї різних калібрів та гранатометів. Не припинили контрольовані владою Російської Федерації озброєні бандформування порушувати будь-які домовленості про незастосування зброї вже сьогодні. Так, вздовж усієї лінії фронту вже нараховано щонайменше 10 таких порушень. Зокрема, на Світлодарській дозі по наших укріпленнях поблизу селища Луганське близько 1 та 2 години ночі загарбники вели вогонь з мінометів калібру 120 мм та з танкових гармат. Обидва види озброєння заборонені мінськими домовленостями. На решті ділянок бойовики використовували гранатомети та стрілецьку зброю. Інформації про можливі втрати серед бійців сил антитерористичної операції з початку цієї доби наразі не надходило.